Теофіпольський район, Ізяславський район, Староконстантинівський район і Вінковецький район. Згідно перспективного плану, там є громади, але на даний час така в нас ситуація. Ми зараз безпосередньо, як Центр розвитку місцевого самоврядування, активно працюємо над цим, щоб там, щоб доповісти, проінформувати людей, щоб розказати їм, що таке реформи, що таке, тому що в них немає на даний момент прикладів, щоб подивитися на своїх сусідів з їхнього ж району.